Приготувала бісер, взяла до рук спеціальний пензлик і починає роботу. Марія – студентка і здобуває професію швачки. Дівчина з дитинства займається рукоділлям та з часом змогла перетворити власне хобі у добру справу. Колись, да. Коли я мала балом, я викладувала, там захоплювалася цим. Раніше це для мене було як хобі, а тепер для мене це як допомога людям, ну, воїнам нашим. Це мені подобається робити, тому що я можу цим допомогти. З початком повномасштабної війни почала створювати картини з бісеру, який передає на потреби ЗСУ. За час війни я продала десь 50 картин. Ну, на благодійність воїнам пішли за кордон. Не очікувала цього, що вони так, ну, да. Для робіт обирає патріотичні зображення, національні символи, атрибутику та все те, що ідентифікує її картини як українські. Коли я маю час, я можу так сісти цілий день зробити. Ну, цілий день. Ну, я можу цю картину за день зробити. Можу посоветуватися із людьми. Тепер українську. Чому? Тому що, ну, так просять. Роботи Марії волонтери продають на благодійних аукціонах та ярмарках, а за виручені кошти закуповують необхідні речі та технічне спорядження для бійців різних підрозділів ЗСУ. Дуже старається все зробити, дуже любить Україну і зараз присвятила свої картини від початку повномасштабної війни, присвятила свої роботи, свої картини для підтримки і допомоги, бо всі її картини зараз по всьому світу. Вона подарувала багато картин її зараз в Америці, в Італії. Вони були і на благодійній ярмарці в Італії, яка проходила в Пескарі. Ну, це далі буде. Це буде цей проєкт, який ми зробили дуже великий. І пройшло воно, всі її картини так само були в Пескарі, на ярмарці. Виручені кошти, як завжди, ми передаємо на благодійність, на ЗСУ, на підтримку потребуючим, яким, ну, всі ці кошти йдуть на всіх напрямках. Мисткиня передала картини у подарунок американським благодійникам, які збирають і передають свої пожертви Україні. Зараз роботи Марії прикрашають Сенат штату Масачусетс, а також були продані у країни Європи. Такий успіх мотивує дівчину продовжувати увіковічнювати українську творчість і працювати для наближення перемоги.